Мене звати Любомир Ференц, я вітаю усіх телеглядачів каналу АТР, які продовжують нас дивитися, а також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися і будуть дивитися програму «Прайм». І сьогодні майже годину ми будемо розмовляти із Ольгою Бєльковою, депутатом. Так, вона в такому переході, депутатом 8-го скликання і вже депутатом 9-го скликання. У 8-му скликанні вона була депутатом від блоку Петра Порошенка. Точно не пригадую, між 40-м і 50-м місцем, точніше мені підказують 47-ме місце у списку блоку Петра Порошенка. І зараз вона номер 17 від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаю, пані Ольго. Вітаю, Любов. Дякую, що ви до нас прийшли. Здається, перший раз ви на каналі АТР, правильно? Перший раз. Перший раз. Відверто вам скажу, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» не дуже хоче ходити на телеканал АТР. За весь період, то, здається, був Сергій Власенко і ви тепер. Я маю на увазі передвиборчий і виборчий. Так, двоє депутатів, хоча ми кожного тижня стараємося надати слово різним політичним силам і представникам різних політичних сил. Давайте розпочнемо наше питання із того, що Ольга Бєлькова була в блоці Петра Порошенка. І як вона опинилася в Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина»? Ви, здається, єдиний депутат, який зараз буде у «Батьківщини» від блоку Петра Порошенка. Ну, я би почала з того, що ця історія буде неповною, якщо ви не згадаєте, що я є депутатом вже 2 скликань. І моє перше скликання було у групі, у фракції «Удар», і в частині цієї фракції я і попала в блок Петра Порошенка. Тому і блок Петра Порошенка для мене був, ніби як частиною моєї історії, яка для мене є дуже важливою. Це 2012 рік, «Удар». У 2012 році я попала в парламент разом з Віталієм Володимировичем Кличком в складі групи «Удар». Нині група «Удар», а тоді це була окрема фракція. Коли Віталій Володимирович прийняв рішення про об'єднання зусиль з Петром Олексійовичем Порошенка, відповідно, я, як член тієї фракції, опинилася в БПП. Далі, уже у цьому скликанні, коли добігало вона кінця, коли було оголошено про дострокові вибори, Віталій Володимирович Кличко, який очолює нашу групу, він почав проводити перемовини з усіма потенційними, скажімо так, партнерами. Було багато повідомлень у медіа, ця тема широко висвітлювалась. На жаль, для багатьох членів групи «Удар» і для мене особисто, я би хотіла зберегти саме цю групу у нинішній каденції. На жаль, формату, при якому наша група пішла би спільно з іншими або групами, фракціями і так далі, його не знайшлося шляхом перемовин. Разом з тим, Віталій Володимирович прийняв рішення, що «Удар» цього року саме на дострокових виборах не брав участь окремо як політична сила з висуненням кандидатів за списками. Відповідно, коли він нам це повідомив, кожен із нас, як окремий політик, вів перемовини з різними політичними силами. А я мала, до речі, це мало хто на це звертає увагу, на такі нюанси, але «Батьківщина» – одна з тих фракцій, яка дуже довго працює в парламенті. Це не такий, як це сказати, тимчасовий проект. Вони дуже багато обиралися. Відповідно, вони знають багатьох людей. Мене особисто знають з 2012 року. Відповідно, вони знають скажімо, мою риторику, мою поведінку, мої навики як політика. І так сталося, що мені з ними було легше домовитись, ніж з іншими. А хто ще пропонував? Я думаю, це недоречно говорити. Скажіть, принаймні, я не вважаю це доречним. Я пишаюся тим, що я завершила успішно перемовини з тією політичною силою, яка мене підтримала. На яких умовах ви вийшли? Якщо говорити про перемовини, були умови «Батьківщини», були умови Ольги Бєлькової? У всіх політиків є одна умова, що у мене є можливість висловлювати свою думку, її нададуть можливість мені висловити, і я можу працювати в тих сферах, які вважаю важливими для себе. Я не є такий класичний, розумієте, політик такого партійного спрямування. Я є політик значно більше експертного спрямування. Тобто я, як юрист, економіст, обираю певну тему, розробляю проблематику, далі пропоную рішення. Так було і в БПП, так було і в «Ударі». І для мене дуже важливо те, що, наприклад, Юлія Володимирівна визнає, що енергетика є однією з проблематичних сфер в Україні. У нас можуть сходитись чи розходитись певні технічні нюанси рішень. Разом з тим,
Вона визнає, що питання, наприклад, видобутку газу є надзвичайно важливим. Саме цьому я присвятила всю 8-му каденцію. І для мене принципово дуже важливо, що в парламенті будуть люди, які розуміють, що без збільшення видобутку природного газу в Україні немає ніяких розмов про те, що ми здобудемо якусь там енергонезалежність. Це все пусті балачки. Єдина можливість знизити ціни, єдина можливість убезпечити Україну від політичного тиску Росії, єдина можливість – це збільшення видобутку українського газу. Ну, Юлія Володимирівна знає толк газу, якщо ви розумієте, про що я. Я не розумію зараз вашої іронії. Я розумію те, що Єдині людина... енергетичні системи України, ну, Дивіться, це загальновідома історія, 90-ті роки. Людина, яка двічі була прем'єр-міністром України, незалежно, чи це Юлія Володимирівна, чи це Арсен Яценюк, чи це будь-хто, хто колись стане міністром, прем'єр-міністром України. Я всім їм в очі, глядачі, скажу одне й те саме. Якщо ви не розберетеся у питанні впливу проблематики природного газу на економіку України, ви не зможете бути ефективним прем'єр-міністром. При цьому можуть бути різні, ви розумієте, в світі є багато країн, які настільки ж залежні, як і ми, від енергоносіїв. Але тільки Україна знаходиться у такому дуже незвичному форматі залежності від Росії, війни з Росією, клімату, от такого, як у нас, зубожілого населення. Ми теж не можемо це ігнорувати. Тому що, наприклад, такі країни, як Литва і Латвія, да, у них теж немає там достатньо власних ресурсів. Разом з тим, вплив на їх економіку, саме питання природного газу, він дуже маленький, тому що у них немає такої промисловості, як у нас. У них не ті кліматичні умови. У них навіть система опалення трошки інакша, ніж у нас в Україні. Тому от я, як фахівець, я вважаю за потрібне діяти так. Ми беремо проблему, розкладаємо її на маленькі підпроблеми і далі незалежно або залежно від політичної філософії, тому що вона також спрямовує. Є більш соціально спрямовані партії, є більш, скажімо, центристські і так далі. І ми відшукуємо те рішення, яке, можливо, стане реально дієвим для України на цьому конкретному періоді. Ну, от ви самі зачепили тему газу і прем'єр-міністр. Я ж знала, що її не уникнути. Її не уникнути, так. І от ви мене спитали, до чого там була моя репліка, що Юлія Володимирівна, вона знає толк в газі, так. Я не хочу тут зараз розкручувати всю історію. Про Юлію Володимирівну і газ можна розказувати годинами. Так, і розбирати там просто на молекули, так як ви казали, газ, наприклад, там чи видобуток природнього газу, там на пласти розбирати і потім вирішувати цю проблему. 90-ті роки це були єдині енергетичні системи, які поставляли, це була велика компанія. Половину людей вже, напевно, забули, що це була за компанія, так? Ще був такий Павло Лазаренко при уряді, і відбувалося... Як це має відношення сьогоднішнього дня? Просто я говорю про я закінчу свою думку про Юлію Володимирівну. Ви говорите про вирішення газу. Юлія Володимирівна підписала так звані газові угоди для України, які були невигідні. Тобто, Юлія Володимирівна все життя стояла біля газу. І це не секрет, журналісти часто говорили, що всі статки, якими вона володіє чи не володіє, вона має завдяки саме тому, що вона була близька до труби. Якщо так казати, так, до газової... Дивіться, Ольга, я закінчу запитання. І от ви говорите про вирішення проблеми з природним газом, я з вами повністю погоджуюсь, так? Але ви зараз опинилися у партії людини, яка у свій час була прем'єр-міністром, яка не вирішила цю проблему, так? Як була як очільницею уряду, і більше того, вона підписала угоди, які зараз всі критикують повністю, і зараз Україна через ці угоди судиться в суді. Я не бачу такої причинно-наслідкового зв'язку саме коли стосується особисто мене. У минулій каденції я особисто працювала над питаннями закону про ринок газу, за який Батьківщина голосувала повним складом. І Юлія Володимирівна підтримала цей законопроект. Я особисто була керівником робочої групи, в якій я також чула і їх докори, і їх, скажімо так, філософію на той конкретний момент. Після того я займалася питаннями, відповідно, видобутку українського газу. Це питання зміни
податкової бази для компаній, які видобувають газ. Це питання розподілу ренти між місцевим і центральним українським бюджетом. Це надзвичайно важливе питання. Далі, це питання прозорості, ведення всього обліку видобутку. Це інші питання, які пов'язані саме з цим бізнесом. На сьогодні жодної посадової особи в Україні статусу прем'єр-міністра немає того, хто би вирішив питання природного газу і нашої залежності від Росії. Чому? Тому що воно надскладне. Я не думаю, що сьогодні є коректним говорити, хто вирішив, не вирішив. Сьогодні це питання не вирішено 25 років. Мені здається, минула каденція зробила досить багато. Для мене, як для політика, конче важливо, щоб це не розвернули назад. Питання ринку газу в Україні на сьогодні не є ідеальним. Разом з тим, у частині промислового споживання газу є надзвичайно великий прогрес. Це визнають ті компанії, які сьогодні споживають газ, будь то маленька, середня чи більша компанія. Там з'явилися переваги. Да? От цей закон, він частково працює в інтересах одного великого сегменту споживачів. Друга частина споживачів – це ринок природного газу для домогосподарств, для населення. Тут ситуація складніша, тому що питання не тільки в ціні газу, а і питання в доходах населення. Вони не є співставні. Якщо промисловість, вона працює і для них газ лише частинка їх, скажімо, економічного циклу, то вони знаходять нові ринки. Я от особисто була на кількох підприємствах, де через війну, наприклад, з Росією, компанія, яка тепличне виробництво, яке споживає надзвичайно багато газу і електроенергії. Разом з тим, через війну з Росією вони змушені були переорієнтуватися на інші ринки. Сьогодні вони продають в Європу, вони підвищили свою ціну своєї продукції, і вони дуже легко споживають той газ, навіть який іде сьогодні по більшій ціні, ніж колись він був раніше. Але вони мають навіть і значно більшу прибутковість, тому що вони знайшли нові ринки. Населення, на жаль, таких можливостей немає. Як була зарплата, вона зростає поступово, але менше з тим опалення лишається однією з найбільших проблем для кожного домогосподарства, скажімо так, якщо не брати там середній клас або більш багатших людей. Це питання потрібно вирішувати і далі. Єдиний спосіб, знову я буду повторювати як мантру, це змінити підходи до видобутку газу і суттєво збільшити його видобуток уже найближчі 3-5 років. Це те, в що я вірю самостійно. І я буду всіляко наставляти, скажімо так, батьківщину і долучати свою філософію для того, щоб саме цю версію було почуто. Пані Ольга, мене тягне в таку тематику. Вона є, чесно признаюся, важкою для журналістів. Газова взагалі і енергетика, вона є важка для журналістів, ця тематика. Я би так сказав, що в Україні розбираються в газовій тематиці 3-4 журналісти фахово, так? І вони розуміють. Я розумію, про що ви говорите, але давайте попробуємо поговорити про газ і так далі. Хоча я себе не вважаю спеціалістом з енергетики великим, так, але дещо розумію. Наприклад, ви говорите про те, що я знову буду повторювати як мантру і так далі. Це саме говорила Юлія Тимошенко, наприклад, в минулому скликанні. Вона сказала, що потрібно збільшувати видобуток українського газу, що Укргазвидобування воно погане, воно, мовляв, чуть там не обманює людей, що потрібно це збільшувати, робити, а Укргазвидобування як державна компанія цього не робить. Так, це відслухали 5 років за каденції Петра Порошенка, так, і більшості Народний фронт, блок Петра Порошенка. Ми переходимо в наступне скликання і знову це саме повторюється. Ні, я вас тут буду сильно поправляти. Я вважаю однією з найбільших заслуг своїх в тому числі те, що у минулій каденції риторика всіх політиків змінилася. І нарешті вони дійсно почали говорити про те, що, вибачте, ми не поїдемо в Росію і будемо домовлятися про ціну газу з Росії, такі, як сьогодні нам вигідно. Більше того, за те віддамо там, чи то харківські угоди підпишемо, чи то якісь там іще угоди підпишемо, і будуть якісь політичні дисконти. А якраз сьогодні всі політичні фракції і всі політичні лідери, незалежно від того, чи вони розбираються, чи не розбираються, вони вже зрозуміли, що єдиний спосіб для України здобути енергонезалежність – це якраз таки збільшити власне виробництво газу. Воно занепадало, в тому числі завдяки впливу Росії,
за останні 10-15 років. От я як спеціаліст, яка об'їздила всі ці регіони і побачила, що там відбувається, які станки були занедбані, як це все розвалювалося дуже системно. От системний розвал, це диверсія фактично по відношенню до Укргазвидобування. Як розворовували цю кампанію державну. І тут в частині ми можемо з вами погодитися з Тимошенко у тому, що вона має докори до ефективності управління державною кампанією. Хоча я особисто з ними багато і працювала, я розбираюся у деяких їх проблематиці, яка не їм нав'язана, ця проблематика. Там величезний прогрес було зроблено за останні 3-5 років. Але, звичайно, і я до них маю докори. Якщо я їду в регіони, якщо я бачу, наприклад, що там екологічні стандарти не дотримуються, населення фактично блокує їх роботу і має на то право, то я теж повинна реагувати як депутат і повинна їм докоряти. Те саме я докоряю і приватним компаніям. Але на сьогодні Укргазвидобування є компанією найбільш системною, вони видобувають приблизно 75% всього газу в Україні. Цей весь газ на сьогодні є забезпечений саме для потреб населення і ТКЄ, які обслуговують, скажімо, забезпечують опалення. Відповідно, це одна з найбільших компаній взагалі в Україні і одна з найбільш складних і для управління, там є і корупція, і були кейси, які от зараз останнім часом і прокуратура розглядала і так далі. Це дуже ласий шматок. І тому тут варто згадати лише один кейс Олександра Оніщенка, так, який поєднаний це політичний кейс, це мій колишній колега, але там було і багато інших, які співробітники фактично вимагали там відкати, як то кажуть, документи викинуті були. Так, це здається компанію «Укргазвидобування». І так далі. Да, то це все є реалії. Тому відповідно політики реагують на це і вони вимагають більш ефективного управління. Тому мені здається, що у наступній каденції, по-перше, ситуація зміниться, тому що вже є більшість. Зараз ми всі станемо трошки в інших ролях, і ми всі трошки побачимо, яке бачення принаймні у владної цієї партії, яка сьогодні одноосібно може приймати рішення. Роль опозиції, ще будуть багато журналістів, які будуть дякувати Юлії Володимирівні, яка має достатній авторитет, достатню, скажімо так, постать в українській політиці, щоб піднімати болючі питання. Ще опозиція буде сильно потрібна всім тим, навіть хто її критикував раніше. Ви вже чітко визначилися, так? Батьківщина буде в опозиції. Це не є опозиція в традиційному сенсі. Не можна бути в опозиції, розумієте, пані Оля, ви політик. Парламент – це або коаліція, або опозиція. Посередині немає. У нас немає нині коаліції, у нас не буде. У нас буде монобільшість, яка прирівнена до коаліції. До коаліції, хай буде. Тобто ви будете з партії «Батьківщина». Я думаю, що це проговорювалося. Я думаю, що партія «Батьківщина» займе доволі нову, в тому числі і для себе, роль. Це буде партія такої конструктивної опозиції, не в сенсі такої протистояння, формальної опозиції, але де-факто через те, що не є належність до більшості. Я пригадую час 2012 року, коли ми, нова політична сила, «Удар», ми війшли у новий парламент. І тоді була теж парадоксальна ситуація. Можливо, ми всі вже призабули про це. У партії регіонів було таке, крило там всередині партії регіонів, яке виступало за євроінтеграційні процеси. Для «Удару» це, скажімо, основа нашої політичної філософії. І от тоді, коли вони із середини пропонували ті законопроекти, які направлені саме на цю мету, безумовно, ми підтримували. Більше того, були такі моменти, коли вони до нас зверталися і говорили, ми самі не можемо, допоможіть нам разом зробити це. Я думаю, що таких моментів буде дуже багато і у новому складі парламенту. Тому що сталими зміни і реформи бувають тільки тоді, коли у них дуже широка підтримка не однієї партії, а багатьох партій. Тільки тоді вони приймаються надовго. А коли це просто нав'язана більшістю якась ідея, яка не підтримана іншими політиками і весь час ними критикується, це дорога в нікуди. Але це політика. Так весь світ працює. Не зовсім. Якщо ви навіть побачите таку країну, я добре знаю політичну систему Сполучених Штатів Америки. Навіть там при двопартійній системі завжди політики пишаються так званими non-partisan bills. Тобто це ті закони, які приймаються за підписами обох сторін. І республіканців,
і демократів. Чому? Тому що це гарантує сприйняття суспільством. І у тої партії є сталий електорат. І цей електорат повинен сприйняти ці закони. Закони є лише формальною, таким формалізацією певного суспільного запиту на зміни. І якщо його просто насаджувати більшістю, нічого доброго з цього не вийде. Дивіться, є суспільний запит, взагалі пониження ціни на газі. В передвиборчій програмі «Батьківщини» йдеться про зниження ціни на газ для населення удвічі. Давайте послухаємо римок з програми партії. Ціну на газ для населення буде знижено в 2 рази. Це дозволить вдвічі зменшити тарифи на тепло і гарячу воду, адже газ – це головна складова у їхній вартості. Ми спрямуємо газ українського видобутку виключно на потреби населення, збільшимо обсяг внутрішнього газовидобування, стимулюватимемо енергозбереження. Раз у мене на інтерв'ю була, я пригадую, 1,5 роки тому Альона Шкрум, це ваша близька знайома, і тепер вже політичний соратник Всеукраїнської об'єднаної батьківщини, тому що вона також пішла. І я кажу, це було якраз перед виборами, Юлія Тимошенко неодноразово це заявляла, там вже потім з'явилися меми, а я в 4 рази понижу, Юлія Тимошенко в 2, там в 4. І коли я запитувався, а як ви зможете це понизити і чи відбудеться це реальне пониження, Альона Шкрум мені відповіла, нам треба зрозуміти, як формується взагалі ціна на газ, тому що ми не бачили цих документів. Після цього, як ми глянемо, зрозуміємо, що вона не відповідає дійсності, і ми її можемо зменшити удвічі. Розумієте мою думку, що я питаюсь? Від чого ми будемо відштовхуватися, так? От ми поки що не розуміємо, як сформована ціна на газ. Принаймні, це представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» мені так говорили. І в кінці, коли вже там вийшла плутанина, то Альона Шкрум прямо сказала, це треба питатися Юлії Тимошенко, тому що вона знає. Дивіться, Любомире, я як, скажімо так, політик вважаю недоречним обговорювати те, що хтось сказав. Ви можете ми не обговорюємо. Я вас запитую. Я приклад зробив. Із тієї цитати, яку ви вказали і показали на екрані, я абсолютно підтримую одну, верніше, навіть 2 тези. Давайте, які? Ті, які були в кінці. Вони стосуються видобутку українського газу. І я знову ж таки буду повторювати це як мантру. Це є засаднича підстава для зниження ціни. Чим більше буде Давайте я процитую, щоб наші люди розуміли. Ми спрямуємо газ українського видобутку виключно на потреби населення, збільшимо обсяг внутрішнього газовидобування, стимулюватимемо енергозбереження. Це зрозуміло. Я з вами повністю погоджуюсь. Ці 2 останні тези і є базовими і ключовими. Але суспільство це не цікавить. Суспільний запит не то є. Суспільний запит якраз є перший. Ціну на газ для населення буде знижено в 2 рази. Ви є фахівець. Це реально? Дивіться, ціна на газ в Україні залежить від ринкової кон'юнктури в нашому регіоні. Наш регіон – це регіон ЄС. Правильно, згоден. На сьогодні цей регіон, до речі, на жаль, для всіх тих, хто проживає тут, цей регіон відрізняється найвищими цінами в світі щодо саме цього природнього ресурсу. Чому? Тому що промисловість в Європі використовує дуже багато природнього газу. Крім того, тут кліматичні умови такі, що вимагають від нас використання природнього газу для опалення. Разом з тим, динаміка цін в Європі за останні кілька років йде на зниження. І це дуже позитивний фактор для України. Тому що зараз, у найтяжчі часи для нашої економіки, ми можемо її пережити при відносно невисокій ціні в Європі. Це спонукає в тому числі і українських виробників знижувати свої ціни. На сьогодні у нас паритет з тим, що є в Європі. І ціна знижується, ви бачите це навіть у постанові Кабміну. Юлія Володимирівна, очевидно, в своїй програмі говорила більше за все про свою політичну план, як би вона діяла, якби вона була прем'єр-міністром. У світі є лише 2 ціни – ринкова і політична. Є багато країн, значно навіть багатших, ніж Україна, які ще й досі мають політичну ціну на енергоносії. Це один із підходів в світі. І це лягало в її філософію, і, очевидно, таким чином пояснюється саме ця теза. Чому вона так говорила? В тому числі тому, що
у неї є чітке розуміння, що для більшості населення на сьогодні ціна є за високою. Так? Разом з тим, я мала особисто з нею багато розмов, які підтверджують її зацікавленість у збільшенні українського видобутку українського газу. І саме цей компонент і зниження його споживання є надзвичайно важливим. Тому що якщо ми дійсно, а Україна, до речі, знижує щороку, ми знижуємо споживання газу. Чому? Тому що підприємства також вживають заходи енергозбереження, домогосподарства також все більше і більше переходять і відходять від газу, і більш ефективно використовують. Але, на жаль, що стосується такого більшого сектору високоповерхових будинків, будинків, які тут у Києві, особливо, наприклад, у цьому районі, де ми з вами сидимо, тут є дуже багато застарівших таких це питання енергоефективності. Зношених систем, і тут дуже мало у людей можливостей щось дійсно змінити. Разом з тим, програми енергоефективності, вони також мають бути налаштовані на те, щоб люди мали реальну можливість, по-перше, платити лише за той газ, який вони дійсно використовують, а не за той, який розподіляється на весь будинок, і незрозуміло, де він там неефективно використовується, а люди не відчувають на собі там вплив тих чи інших показників. І відповідно, я думаю, що у наступній каденції от саме з цього питання досвід і думка Батьківщини і кожного члена, особливо тих, хто розбирається у цих питаннях, вона буде дуже доречною і в допомогу провладній фракції. Якщо говорити, наприклад, про європейський ринок газу, то на нього вплинула, наприклад, температура, яка була середньонормова вища 2. Там 3 фактори є. Так? Другий фактор – це заповненість газосховищ. І це другий фактор. І третій, здається, приплив газу з LNG-терміналів. І так, і ні. І це тема, я можу годинами про це говорити. Але там давайте не про це. Так, що робити з Міжнародним валютним фондом, який вимагає підвищення, який вимагає далі підвищувати ціну на газ? Міжнародний валютний фонд займає позицію, що в Україні має бути ціна на енергоносії наближена до ринкової. Так? Це є основна теза. Це не означає, що підняти. Якщо сьогодні в Європі впаде вдвічі, Міжнародний фонд не вимагає ж від нас підняти вдвічі. Правильно? Міжнародний фонд вимагає від нас чіткого слідування певній програмі. В програмі записано, що ціна на газ буде деполітизована. Але я багато співпрацювала з спеціалістами із Міжнародного валютного фонду. Вони є кредиторами, які надають кредит, і вони вимагають від своїх, тих, кому вони дають ці гроші, вони вимагають певної фінансової дисципліни. І якщо ми знайдемо формат, який доведе їм, що є певні підстави вважати таку-то ціну нормальною, я вважаю, що це має бути дискусія професіоналів, які, скажімо так, доведуть, що економіка може витримати і населення може витримати. І це дуже такий делікатний баланс, який важко знайти тільки за політичними гаслами. Дивіться, якщо там деяких представників у парламенті називають так з натяжкою, він до цього афільований чи до цього афільований, Ольгу Бєлькову чітко називають засоби масової інформації, що вона людина Віктора Пінчука. Я хочу нагадати і вам, і всім решта. Хоча ви це неодноразово заперечували, але кажуть... Дивіться, я заперечую точно так, як колись, якщо б про вас сказали, що ви є людина когось, але не вашого тата і мами. Так? Я не вважаю взагалі доречним цей журналістський штамп. Але це на совісті тих, хто це говорить, і я вважаю, що це в принципі неправильно. Я мала честь працювати в одному з найкрутіших благодійних фондів. Це фонд Віктора Пінчука. Там я займалася освітніми програмами, які, до речі, привели в українську політику не одного депутата. Ось звідки я їх знаю. Я адвокатувала те, що українські студенти повинні отримувати гранти для навчання за кордон. Я мала честь організовувати високого рівня
зустрічі, в тому числі і політичні, міжнародні, які сприяли євроінтеграції в Європейський Союз. Також я мала честь управляти венчурним фондом, який надавав фінансування українським стартапам. Це і є моя прив'язка до відповідної особи, яка є засновником і благодійного фонду, і того венчурного фонду. Я вважаю, що це була дуже цікава робота. До речі, це було скільки років, нагадайте мені? Тому це я з 12-го року я працюю в парламенті, не маючи жодного бізнесу, не маючи ніяких зв'язків, фактично з тією групою. Разом з тим, я пишаюся тим, що в тій кампанії також у мене є багато знайомих, з якими я спілкуюся. Ви говорите про роки 2006-2010, правда? Так, навіть до поїздки на навчання за кордон. Все правильно, ви все правильно говорите. У 2016 році вийшла публікація в одному засобі масової інформації, що Віктор Пінчук платив за Ольгу Бєлькову американським лобістам за зустрічі в Сполучених Штатах Америки. Так, я давала пояснення всім. Ви давали, так, я знаю. Звичайно, я давала пояснення, але журналіст вважав за потрібне написати свою версію. Поясніть тут. Я пояснюю ще раз. Я для того, як депутат, як політик, в Америці своя політична система. Зустрічі з усіма політиками на найвищому рівні для того, щоб політики могли підтримати Україну. Це відбувалося в 2014-2015 році. Я займалася системно виключними питаннями енергосектору в Україні. Це був питання ринку газу, енергорегулятор і так далі. Для того, щоб мати зустрічі на найвищому рівні в таких органах, як Сенат, Конгрес, недостатньо подзвонити по телефону. Обов'язково треба так звані представлення від тих людей, які традиційно вважаються лобістами. Та людина, яка рекомендувала мене для вступу навіть в Гарвард, я використала цю людину для того, щоб звернутися і спитати пораду, хто в Сенаті, в Конгресі може мені допомогти просунути ідею про те, що найкращий спосіб допомогти. Хто ця людина була? Це Даг Шон, якраз який вказаний. Але він є офіційно зареєстрованим лобістом. В Америці спеціальна форма. І він повинен поінформувати органи влади про всі ці звернення, які йдуться від імені представників іншої держави. Я є офіційно представником іншої держави, як обрана посада. Відповідно, він повідомив про це, але за мене особисто ніхто нічого не платив, а лише було проінформовано. Якби у нас був такий закон, про який тут ми мали би реєструвати кожне відповідне звернення, таким чином було б звернено і тут. За мене, за мої білети, за мої готелі, за все решта не було заплачено жодною особою поміж моєї родини і в рамках відрядження. Дивіться, там було заплачено $40 000. Які платяться цією компанією незалежно від того. Віктор Пінчук, так? Це Through Victor Pinchuk Foundation in East One, це Віктор Пінчук. Це організація Віктора Пінчука. Тобто, розумієте, ви зараз говорите, що я там питалась, тому що я знала цю людину, яка мене рекомендувала. Але тут, пішли гроші, $40 000 за ці. Вони платяться щомісяця. Там же ж було написано, в самій статті, було написано, так, незалежно від мене, я поїхала чи не поїхала, звернулася чи не звернулася. Ви звернули увагу на це? Як зазначено в документі, на замовлення Віктора Пінчука для депутатки Ольги Бєлькової лобісти вели переговори із 76 особами. Це чорним по білому пише, у списку переважно сенатори, конгресмени та американські журналісти. Це пише український журналіст. 72 із них, щоправда, не дали згоди на те із Бєльковою. Чудово. Як факт, відбулися лише 4 зустрічі. Чудово. От тепер задайте собі питання, чи платив би хтось за ті зустрічі, які не відбулися? Платив би. В Америці так відбувається. Лобізм – це чітко є законодавчо оформлена процедура. В цій самій статті, я зараз її перед собою не бачу, а ви маєте цей привілей. В цій самій статті внизу написано. В цій самій статті внизу написано, що цей контракт є дуже довгим і ніяким чином не залежить від того, чи була я в Америці чи ні. До речі, вже після того
маючи таку от проблему, яку розкрутили в українській пресі, я можу вам повідомити, що я зустрічалася з багатьма сенаторами, конгресменами без жодної допомоги з інших сторін. Тому що на той момент мені здавалося, що це дуже легко і просто. Але ця вся історія була розкручена в дуже специфічний момент, значно пізніше, ніж я їздила. І тоді, коли приймався один із фундаментальних законів, по яким я не хотіла поступатися. Який? Неважливо. Це вже я все одно свого добилася, і всі закони, які я приймала, які я проводила, вони є доволі специфічні. Ви можете перевірити, тоді був прийнятий закон про енергорегулятор. Ринку. Так, коли саме ця стаття вийшла. Я думаю, що це дуже цікаве співпадіння, але менше з тим... Пані Ольго, розумієте, в чому причина, чому я ставлю це питання? Тому що партія «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», воно, от ви на початку нашої проблеми там згадали про проблему зубожіння, так, там геноцид, це слова, які характеризують Юлію Тимошенко. І взагалі причиною там зубожіння чи геноциду багато чого можна, якби, визначати тут в Україні, але партія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», вона говорить про боротьбу із олігархами і про деолігархізацію. Так, є там певні пункти, що деолігархи – це зло. От я просто вас хочу запитати, Віктор Пінчук – це зло? Я не вважаю себе Богом давати відповіді на подібні питання. Зло – це питання моралі. Да? Я вважаю, що я маю відповідати за всі проекти, в яких я особисто приймала участь. І ще раз нагадаю, я працювала у благодійному фонді, який надавав грантову підтримку українським студентам для навчання за кордоном. Я пишаюсь цим проектом. Це була для них і залишається майже одна можливість для того, щоб отримати найкласніше освіту в усьому світі. Я сама поїхала вчитися, але гранту жодного не отримала. І я знаю, наскільки це важливо для українців мати таку можливість, наскільки це змінює світогляд. Я навчався за кордоном, я знаю, що це тобто таке. Я вважаю, що це надзвичайно великий привілей, і я надзвичайно вдячна фундатору цього фонду за те, що він підтримав цю ідею і пішов на це. Це проект, над яким я конкретно працювала. Проекти, які проводилися в Давосі, проекти, які проводилися в Україні на кшталт конференції ЄС. Я вважаю, що це світоглядні події, які змінюють в тому числі відношення до України. Я вважаю, що ці проекти є прогресивними. Пінчук Арт-центр і так далі, тому подібне. Але менше з тим, я не вважаю, що я повинна давати оцінку тому чи іншому людині просто взагалом. Якби сьогодні стало відомо, що він зловживає певними там державними контрактами чи своїм становищем і так далі, я б дала йому відповідну оцінку. Дмитро Фірташ – це зло? Знову ж таки, у мене один єдиний підхід. Я можу сказати, що система роботи його облгазів і зловживання на ринку природнього газу – це зло. Але я не знаю Дмитра Фірташа, ніколи його не бачила. І не вважаю можливим давати оцінку саме людині незалежно від дій. Добре, його діяльність. Діяльність, по ній я мала дуже різку позицію, тому що вона прямо впливала на становище, наприклад, державної компанії НАК «Нафтогаз», у облгазів, які входять в групу ВРБК, і надалі лишається надзвичайно велика заборгованість перед державною компанією, за яку розплачується, до речі, в тому числі і населення, і всі решта. Тому що ми всі несемо солідарну відповідальність за неефективність державних компаній. Якщо ця заборгованість буде списана, на кого вона ляже? Відповідно на мене, на вас і на всіх решту споживачів. Якщо ми говоримо про інші компанії, які сьогодні фактично є монополістами на ринку в енергетиці, ми повинні давати їм професійну оцінку? Повинні. Але я не вважаю можливим, демонізувати ту чи іншу людину. Очевидно, є люди, які викликають в суспільстві більше негативу, але я би хотіла, щоб ми всі особливо... Ви просто розумієте, пані Ольго, чому я неспроста вам дав питання про Дмитра Фірташа. Дмитро Фірташ також відомий філантроп. Так, от ви говорите, що його багато речей є погані, наприклад. Так, Дмитро Фірташ, він фінансує Кембридж. Він фінансує Український католицький університет. Наприклад, є така компанія, як, наприклад, Дарниця, так, яку часто називали, що це фармацевтична мафія. Вони також створили благодійний фонд.
Я вважаю, що ці речі треба розділяти. Благодійність, Так. благодійність, наприклад, і ці речі, які відбуваються в українському бізнесі. Знаєте, є такий вислів, так? Роби так, щоб твоя ліва рука не знала, що робить права, так? Абсолютно. А тут є повний взаємозв'язок між благодійними фондами і те, як ці люди заробили ці гроші. Дивіться, і так, і ні, я вам буду опонувати. Дивіться, ми сьогодні сидимо з вами у конкретній студії, маємо конкретну розмову. Ви є професіонал своєї справи. І я сьогодні можу давати вам оцінку виключно, виходячи з цього, які питання ви задаєте, як ви готуєтесь до ефіру і як ви ведете цю нашу розмову. Я не маю права давати вам оцінку, вам особисто. Ви можете мені дати. Почекайте, я вважаю, що не маю права давати оцінку вам через те, хто володіє цим каналом, яка його життєва позиція. Я навіть не знаю цього. Так? Сьогодні я сиджу очі перед вами. Ви все правильно говорите. Так. Ви все правильно говорите. Якщо б ви знали і мали проти щось власника, ви прямо мене можете запитати Любомир. Я не вважаю, що це правильно. От я вам пояснюю. Ви просто наводите аргумент, розумієте? І треба, якщо говориш Б, А, то треба говорити Б. Так я ж вам і кажу, ви мені задаєте питання із області моралі. Фірташ хороший чи ні? Яке я маю до нього відношення? Я можу вам тільки сказати, чи хороші чи ні його дії на ринку газу. І готова про це відповісти. І кажу вам чітко і ясно. Не хороші деякі моменти. Да? Я не знаю про всю діяльність. Ви говорите про католицький університет. Я скажу, що це один із найкращих освітніх закладів сьогодні в Україні. Я не знаю, хто їх підтримує, але я шаную їх діяльність. Я вважаю, велика дискусія була, коли Фірташ, здається, дав $25 мільйонів. Сьогодні ви мене запитуєте, чи це добре, чи ні? Ні, я просто вам стараюся, Ви просто мене стараєтеся завести в поле чорне і біле, а я вам хочу Я не стараюся завести, я вас просто стараюся, я чітко тоді сформулюю свою думку, Давайте. що про благодійність можна говорити багато, але її треба розглядати під певною перспективою. Чи Чудово. ретроспективою. Чудово. Тому що Віктор Пінчук, ви самі знаєте, як він зробив ці статки. Я не знаю, як він зробив ці статки. Я готова вислухати вашу версію. Я знаю, що сьогодні група «Істван» не є монополістом на жодному із ринків. Вони діють в рівних умовах порівняно з іншим. Більше того, я не сильно розумію, чому ви мене запитуєте. Я народний депутат, який займається певними професійними питаннями. Я колись працювала у групі. Ще раз пояснюю, де я працювала. Я пишаюся тим періодом своєї роботи. І я не сильно розумію, чому ви знову мене намагаєтесь прив'язати. Я вас не прив'язую. Я ні разу не сказав, що Ольга Бєлькова представляє Віктора. І я сказав, за даними засобів масової інформації, Ольга Бєлькова, якщо робити чітке формулювання, я жодного разу не сказав, що Ольга Бєлькова є людиною Віктора Пінчука. Я вам відповіла, я не є людиною Віктора Пінчука у тому розумінні, яке вкладається в медіа, так як там написано. Ви послідовні в своїх діях? Да. Так. Ринок землі запрацює у 2020 році. Про це заявив президент Володимир Зеленський на бізнес-форумі в Стамбулі 8 серпня. Давайте послухаємо. В цьому році ми обов'язково проведемо земельну реформу, що вже наступного року дозволить створити ринок землі на 40 мільйонів гектарів, що є однією з найкращих в світі за своєю якостю. У свою чергу лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко вважає, що саме зараз ринок землі впроваджувати не можна. Давайте послухаємо Юлію Володимирівну. В такій непідготовленій ситуації буде введено розпродаж української сільськогосподарської землі, вся земля буде зібрана в великих монополіях і корпораціях, вся земля буде використана для того, щоб вирощувати масово сировину, яка виснажує якість нашої сільськогосподарської землі, і ця сировина буде продаватися за кордон. Ми залишимося аграрним сировинним придатком. І тому наша пропозиція була такою. Спочатку робимо державну програму підняття фермерства. Не 20 тисяч фермерів, як зараз у нас мусить бути, фермерських господарств, а 2,5 мільйони, як в Польщі, фермерських господарств. 20 грудня 2018 року Верховна Рада України підтримала законопроект про продовження мораторію на продаж землі ще на 1 рік. Тоді за проект закону проголосували 231 народний депутат. Серед тих, хто не підтримав законопроект, була і Ольга Бєлькова, депутатка від фракції «Блок Петра Порошенка». Юлія Тимошенко собі зробила ім'я на мораторію чи на мораторію продажу землі. Ви є за продаж землі. Дивіться. Як ви будете діяти в межах фракції? Це Українське об'єднання «Батьківщина», яка, я не побоюся цього слова, поголовно
підтримує Юлію Володимирівну Тимошенко. Я жодного депутата не зустрів, жодної публікації, які би виступили проти Юлії Володимирівни. Ні, ви маєте на увазі питання ринку Так. землі, так? Дивіться, я зразу поясню вам. По-перше, якщо пригадати період, коли Юлія Володимирівна була прем'єром, здається, я тут можу помилятися, скажімо так, у період до Януковича, да? Був період, коли Юлія 2007 Володимирівна... Вона стала прем'єром, здається. Так, але щоб не бути неточними в частині дат, я скажу так, це було за часів, називаємо так, помаранчевої влади, команди. Був такий період, коли була посилена співпраця з МВФ, і тоді, відповідно, уряд дуже чітко почав працювати, в тому числі і над реформою ринку землі. Справа в тому, що мораторій чи ні, але сам по собі ринок землі, він вимагає певного набору механізмів, там реєстри, описи і так далі, тому подібне. Кадастри, от те, що прозвучало сьогодні, фермерський оцей уклад, підходи до земельної реформи. І тоді почалася дуже активізована робота, але щось там не сталося. Я тоді не була в політиці, мені дуже важко сказати сьогодні, наскільки там обґрунтовано і хто був... Ви тоді працювали на фонд, про який ми говорили? Тоді я не працювала в політиці, назвемо так. Я працювала у фонді. І, скажімо так, я звертаю увагу на це принципово, тому що коли Юлію Володимирівну самостійно, прямо запитують, чи ви за, чи проти, вона завжди говорить, що не за таких умов. І тепер я підходжу до своєї власної позиції. Я така лібералка у цьому питанні, і я вважаю, що саме земельна реформа є однією з тих, яка могла би бути дуже прогресивною для України. Разом з тим, є нюанси. Якщо її зробити неправильно, то це викличе величезне обурення і перекос, як є докори щодо приватизації, наприклад. Да? Є у суспільстві докори, що не так вона була проведена. І це надзвичайно великий актив, і треба підходити до нього з певною філософією. Я працювала пам'ятаєте історію? Наприклад, Криворіжсталь. Кому вона була перший раз продана за заниженою ціною? Що стосується цих деталей у питанні ринку землі. Я особисто брала участь у робочій групі, яку організував Гройсман. Був такий період, коли він дуже так теж був налаштований на прийняття низки законопроєктів. І там є величезний пласт питань, по яких, наприклад, я, будучи за ринок землі, але я мала окрему позицію, ніж мої, наприклад, колеги. Чи продавати землю іноземцям, чи ні. Я, наприклад, вважаю, що обмеження щодо кола осіб, які можуть бути власниками, є доцільними. І таке є в Європі, у багатьох країнах і так далі. Далі. Фізичні особи чи юридичні особи. В яких обсягах? До 200 гектар чи більше 200 гектар? Під які цілі і так далі і тому подібне. І там є низка величезна нюансів. Моє голосування проти мораторію – це є, скажімо так, політична позиція людини, яка вважає, потрібно поставити, скажімо, офіційну точку у цьому питанні. Це спонукання всіх політиків сісти за стіл переговорів і знайти фабулу, яка є правильною для України у ринку землі. Я особисто мала, до речі, не одну дискусію з представниками і Світового банку, і МВФ щодо того, яку саме земельну реформу ми можемо сьогодні проводити. І я вважаю, що і хотіла би брати участь у наступній каденції, в тому числі в цих дискусіях, і я вважаю, що досвід і Батьківщини, зважаючи на те, що у них велика електоральна база і осередки в регіонах, їх голос теж повинен бути почутий. Розумієте, я коли їжджу по регіонах, якщо ви запитаєте, найбільше застережень є саме більше у фермерів. Вони бояться, що вони втратять можливість вести своє господарство. Ми повинні або зняти їх застереження, або дати їм таку формулу, яка зробить їх, скажімо так, ефективними землевласниками в майбутньому. Ще одне важливе питання, яке я хочу з вами підняти, тому що ви є заступницею голови комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Дуже багато говорили цього року вже котрий рік про будівництво Північного потоку-2, і його будівництво завершено майже на 74%. Про це минулого тижня повідомили російському «Газпромі». Проект «Північний потік-2» передбачає будівництво 2 ниток газопроводу загальною потужністю 55 мільярдів
кубометрів газу на рік. Він пролягатиме від узбережжя Росії через Балтійське море до Німеччини. За планом газопровід хочуть запустити наприкінці 2019 року. Раніше очільник «Нафтогазу» Коболєв заявляв, що Росія з великою ймовірністю відмовиться від української ГТС, якщо їй вдасться добувати «Північний потік-2». Давайте послухаємо, що про «Північний потік-2» в нашому ефірі говорив представник президента в Кабміні Андрій Герус. На сьогоднішній день важливою позицією, яка поки що до кінця своє не зіграла, це є позиція Сполучених Штатів Америки, зокрема в частині санкцій. Якщо вони почнуть такими інструментами діяти, це може суттєво вплинути ситуацію, можливо, навіть її переграти в якусь іншу. І, можливо, навіть зупинити цей проект повністю. Це є основний фактор, який може вплинути на ситуацію. Все решта, можна говорити, і треба говорити, мабуть, але треба бути реалістами, коли оцінювати ймовірність успіху розмов. Пригадуєте, минулого літа було експертне обговорення, ви там були присутні, ви трохи злі на мене були, я модерував цю зустріч. Ви сказали: Любомир, дайте мені сказати. Я скажу: пані Ольга, почекайте, я вам дам сказати. Вас з різних сторін критикували як представника влади щодо «Північного потоку-2». І питання з «Північним потоком-2», воно вже тягнеться кілька років. Єдиний аргумент, який я бачив, що нам робити, була просто критика. Всі, хто говорять про «Північний потік-2», це рука Кремля. Вже близько він добудовується. Я не зовсім розумію контекст вашого питання. Контекст нашого питання. Тоді, я пригадую цю зустріч, яка була 2 години тривала. Вас дуже сильно експерти критикували як представника влади за те, що влада не має ніякого плану. Як зупинити будівництво потік... комітету парламентського. Це я так розумію. Умовно можна сказати влада. Я розумію. Там була представниця також і від паливно-енергетичного міністерства, так, Наталя Бойко, заступниця, так? Просто зі всіх сторін експерти вас обклали, так, в лапках, і просто критикували. Що, мовляв, влада... Не нас. Була критика, це була презентація звіту Інституту майбутнього. Отже. Мене дратувало лише одне. Ви розумієте, сценаріїв, скажімо так, падіння України, я й сама можу намалювати 1000 штук. Да? Я ходжу на всі ці експертні засідання для того, щоб люди, які мають інший погляд, могли щось запропонувати. А почути мені ще одну утопію, кризу і так далі, чесно, витрачати на це час не сильно, я розумію. Не сильно доцільно, і я вам поясню чому. От Андрій абсолютно точно сказав правильно. Тільки я вам нагадаю, мої перші зустрічі у Вашингтоні починалися якраз про «Північний потік-2». Потім мене звинуватили про те, що я, знаєте, там лобізмом займалася, незрозуміло за чиї кошти і так далі. До речі, всі ті листи, якщо ви їх піднімете, вони були якраз про «Північний потік-2» і про важливість того, щоб сенатори приймали законодавчі акти, які направлені на підтримку України. Після того було прийнято окремий, перший в історії фактично Сполучених Штатів, було прийнято конкретний законодавчий акт, в якому чітко було 2 секції, які були про «Північний потік-2». Це було ще 2 чи 3 роки до того. А до того всі зустрічі з сенаторами, конгресменами, знаєте, як починалися? «Північний потік-2» це ваша проблема, вона десь там далеко, займайтесь нею самі. З кожним сенатором треба було зустрітися 2, 3, 4 рази. І коли я приходжу на ці подібні зустрічі, де люди, які самі нічого не зробили фактично для того, щоб зупинити цей проект, розказують мені, що тільки санкції можуть зупинити, про що я знала 3 чи 4 роки до того, то, знаєте, це не сильно конструктивна розмова. Ви розумієте, коли ми говоримо про «Північний потік», дуже коротко, дивіться, я просто додам своє запитання, я просто репліку невелику зроблю. Розумієте, там те, що, наприклад, там США будуть боротися проти «Північного потоку-2», там не буде великої заслуги України, тому що США борються за особисті економічні інтереси. Вони борються за термінали LPG, так званого скрапленого газу. Тому що якщо зупиниться північний LNG, якщо зупиниться «Північний потік-2», то вони просто танкерами завезуть LNG. І вони, долари хочуть заробити. І це не є заслуга українських там чиновників, що вони там виступають. Просто вони зупинять «Північний потік-2» і будуть накладати санкції, щоб продавати газ в Європу. Правильно я говорю? Ні. Це ж економічна історія, пані Ольга. Любомире, ми можемо з вами спілкуватися як інтелігентні люди і кожен залишатися при своїй думці. Тим не менше, я би вам радила почитати американських експертів, які говорять про інтереси Сполучених Штатів Америки щодо «Північного потоку-2». По-перше, нам повезло, що у Америки є дійсно свій власний економічний інтерес у цьому питанні. І це робить розмову легшою.
Разом із тим, в Америці є дуже багато людей, які бачать ширшу картину. Наприклад, одна з 4 зустрічей, яка відбулася тоді в Сполучених Штатах, у тій поїздці, яка була... Яку за вас заплатив нібито Віктор Пінчук, так? Я буду вживати нібито, так? Так, за мене заплатив. Ви кажете, і на тому кажу нібито. І на тому дякую. І тоді одна із цих зустрічей відбулася з дуже знаним експертом саме безпекової частини, в якій ми обговорювали безпекові ризики. Мало хто розуміє, що сьогодні український транзит, він оберігає Україну. Якщо ви подивитесь, як він проходить, для них це червона нитка. І вже були випадки, коли фактично обстріли зупинялися дуже близько біля цього. Цей проект має надзвичайно велике значення геополітичне для всього світу. Це перерозподіл влади в Європі. І всі ці розмови потрібно вести і тут, і в Європі, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах. А нападати, знаєте, на своїх, які це відстоюють, це багато розу. Не ви. Тоді це ж були не ви. Ви лише модератор. Ви провокуєте цю дискусію у такому напрямку. Але я вам за це вдячна, тому що для мене чим більше говорять про Північний потік-2 і чим більше розуміють сутність цього проекту і його ризики для України, тим краще буде і більше експертів об'єднається щодо рішення. Я дуже дякую Ользі Бєльковій, новообраній народній депутатці, чи знову обрані вже втретє, так, 9-го скликання. Мене звати Любомир Ференц, підписуйтеся на YouTube-канал АТРу. Я усім бажаю гарного і, головне, спокійного вечора. І вже за кілька хвилин дивіться програму новин «Заман».